27 червня стало визначним днем для випускників Володарсько-професійного аграрного ліцею. Цей день – день прощання з рідним ліцеєм. Попереду – незвідана даль, позаду – батьківський пиріг. Протоптана стежка, знайомі аудиторії. Цього прекрасного літнього дня у закладі панувала атмосфера свята для випускників 2019 року. Зал був ошатно прикрашений повітряними кульками та квітами. Навчання в ліцеї – невелика відстань у житті людини. Але яка вона об'ємна? Не щулися юнаки дівчата, як за плечима залишилося дитинство, а на видноколі замайоріла юність. Дорогим випускникам випала доля жити у час глибинних змін, коли визначальними стали освіченість та інтелект, творчість і талант. Незважаючи на труднощі сьогодення, кожен із них здобув міцні знання, став особистістю і обізнаним професіоналом своєї справи. Історична місія якого – збудувати щасливу та процвітаючу європейську державу. Перед кожним із випускників цікавий і пізнавальний шлях невтомного пошуку у радості від звершеного власними руками і розумом, хвилюючих миттєвостей, дружби і кохання. Загалом того дня ліцей випустив 4 групи спеціалістів. З особливою шаною випускники подякували директору закладу Володимиру Луцькому та своїм педагогам за їхній високий професіоналізм і самовіддану працю. Пообіцяли взяти з собою в доросле життя мудре вчительське слово. Завжди повертатися до рідного професійного ліцею не тільки за спогадами, а й з радістю, оптимізмом і порадою. Також із зустрічним словом привітання випускників звернувся директор Володимир Блоцький. Всім вам сьогоднішнього дня щастя, здоров'я, щоб ви завжди були здорові, і щоб в нас в Україні вас ніколи не зачепила біда, і завжди світило мирне сонце над мирною державою. Успіхів і щасливої вам дороги! Після зворушливої промови він разом із заступником директора з навчально-виховної роботи Тетяною Писарчук урочисто вручили всім випускникам ліцею свідоцтва про загальну середню освіту та дипломи кваліфікованих робітників. Особливий та радісний день до привітань та побажань приєдналися найдорожчі для випускників люди – це батьки. Так як уже повелося в нас на Україні, завжди перед усіма важливими подіями людину благословляють на щастя, на долю і дарують найдорожче, найсвятіше. А що може бути найціннішим за хліб, яким виряджають батьки своїх дітей у щасливу дорогу майбутнього? Випускники висловили щиру подяку своїм батькам, котрі підтримували їх на шляху здобуття знань, зігрівали теплом своїх сердець і захищали від негараздів. Ніжні напутні слова та вітання линули з уст дорогих гостей. До Володарсько-професійного аграрного ліцею завітала Євгенія Короленко, представник благодійного фонду «Фортеця», яка від щирого серця зичила випускникам щастя та міцності духу в найскладнішому іспіті – дорослому житті. Хай вашому сердечку завжди буде віра, надія і любов. І не забувайте тих людей, які були всі ці роки поряд з вами, які віддавали своє тепло, свою любов, навчали вас. Це ваші вихователі, це ваші вчителі і ваші батьки, які підтримували вас в будь-яких ситуаціях. Хочеться сказати, щасливої вам дороги в нове життя, адже ви наше майбутнє, майбутнє нашої України. Із нагоди такої святкової події представник фонду «Фортеця» вручила подарунок ліцею «Принтер», який буде підтримкою в роботі не лише педагогічному колективу, але й учням. Не забули колишні ліцеїсти віддати належну шану своїм учителям, котрі навчали їх, творили особистість, а того дня відправляли в самостійне життя.
Усі випускники подякували колективу Володарського аграрного ліцею, вручили хліб – символ достатку і благополуччя. Та побажали, щоб ліцей процвітав багато-багато років, і в ньому ніколи не замовкали дитячі голоси. Як довго ми чекали цього свята, здавалось, радості не буде меж. І ось прийшло воно, останнє в ліцеї свято, та радості нема, і сміху теж. Ліцею, дякую за все. Роки пройшли не наче свято, але життя нас далі понесе, а ти лишишся старшим браком. Рідні наші, любі милі, людьми нас бути ви навчили, батьків шанувати, усьому допомагали. В ліцеї були всі нам, мамою і татом. Всім працівникам ліцею, дякую за турботу, за те, що любите важку свою роботу. Спасибі всім, хто грів наші серця любов'ю. Подяка вам від нас без кінця, без меж. Попереду у вчорашніх ліцеїстів доросле життя зі своїми радощами і труднощами. Але спогади назавжди залишаться найсвітлішими. І, мабуть, для кожного найяскравішою, найприємнішою згадкою буде випускний бал. Приступивши пороги ліцею, востаннє випускники зробили перший крок у нове, зовсім інше – доросле самостійне життя. Чи ти тато?